Більше 500 LED-світильників на 8 кілометрах дороги. На трасі Дніпро-Решетилівка тепер буде безпечніше для автомобілістів та пішоходів. Роботи вже розпочали. Коли закінчать, Олександр Тущенко знає. Десятки років тут стояли старезні натрієві лампи. Біда для водіїв та пішоходів. Світили вони слабо і часто перегорали. Ну, всі видно просто, ну, коли чоловік бачить і фари сліплять, воно, ну, намного краще. Нові лампи світитимуть яскравіше, а ще вони енергоощадні. Зменшиться обща нагрузка по нашим шкафам наружного освітлення і, звісно, по електроенергії. Легше буде комунальникам обслуговувати електромережі. Раніше була підземна лінія, і до неї важко було дістатися, але не злодіям, які регулярно крали кабель на металобрухт. Легко обслуговується, от іменно провод ЦІП, легко обслуговується. Чим була підземна, кабель його тяжело обслуговувати, тому що він під землею. Зараз на трасі Дніпро-Решетилівка працюють 4 бригади, 2 встановлюють світильники, інші монтують лінію. Працюють вдень і вночі, адже завершити всі роботи на цій ділянці траси їм дали місяць. Олександр Тущенко, Олександр Вернегоров, Open News, телеканал «Відкритий».